Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 лютого середи. Далі у випуску. Силове протистояння міліції та протестувальників. У Сумах взяли в облогу міськвідділ УМВС та розгромили офіс партії регіонів. У Сумському районі затримали чоловіка, який займався крадіжками з дачних будинків. На Сумщині ремонтують будинки учасників партизанського руху. Близько 4000 сумчан зібралося на площі Незалежності сьогодні зранку. Люди вийшли на вулицю на знак підтримки київських євромайданівців. Мирний мітинг вирушив ходою до обласних управлінь МВС та прокуратури. Маршрут колони мітингувальників пролягав повз офіс партії регіонів. Що сталося далі, бачила наша знімальна група. Молоді люди увірвалися до офісу та розтрощили його вщент. На фасаді зірвали прапори і таблички регіоналів. Усе це підпалили. Єдиний охоронець офісу навіть не намагався завадити діям мітингувальників. Ті, у свою чергу, рушили до обласного управління МВС, де на виїзді зупинили автобус з міліціонерами. Люди заблокували автобус, розбили вікно і спробували витягти за керма водія. Біля обласних управлінь міліції та прокуратури до людей ніхто з керманичів відомств не вийшов. Тому люди рушили до міського управління МВС, де мали надію поспілкуватися з його начальником. Однак мітингувальників за ворота не пустили, і вони пішли на штурм. Мітингувальники підійшли до дверей. Чекали деякий час начальника міської міліції, але він так і не вийшов. Тоді представники правого сектору розбили скло у коридорі і намагалися штурмувати будівлю. Їх зустріли газом. Згодом за рогу будівлі з'явилися міліціонери у повній амуніції. Силовики вишукалися і почали наступ на мітингарів. Зустрівши активний спротив, міліціонери відступили і почали стріляти з помпових рушниць. У відповідь активісти почали жбурляти бруківку. Молоді хлопці збили з ніг одного міліціонера і почали бити. Попередній результат сутички – два побитих міліціонера та четверо поранених мітингарів. Літньому чоловіку міліцейським кийком розбили потилицю. Молодому хлопцю пластикова куля влучила у щоку. Вчасно приїхала швидка, яка на місці надавала необхідну допомогу. Дивіться, ми вже зняли одну, так? Дивіться, куди вони стріляють! Дивіться, куди вони стріляють! Згодом міліціонери перегрупувалися у черепаху перед входом до управління, а мітингарі на швидку руч звели барикади зі сміттєвих контейнерів. Але надійшла інформація, що губернатор Ігор Яговдик призначив перемовини з представниками громадськості на 5 вечора задля врегулювання конфлікту. Частина мітингуючих залишилася біля барикади, а частина рушила на площу Незалежності, щоб дізнатися про результат зустрічі з владою.
знімальній групі АТВ повідомили, що неподалік стоїть автобус з міліцією, за кермом п'яний водій. Випадкові перехожі самостійно його зупинили і доправили до працівників ДАІ задля проведення експертизи на вміст алкоголю. Подъехал водитель на автобусе, привез милиционеров, вышел из машины и на ногах не стоит. Люди подошли до него, начали документы, документов у него не было. И попросили правоохранителя, даишника, но он не хотел отказываться, но потом подошел, забрал его машину, после чего посидел 5 минут и подъехал часто, он туда сел и быстро поехал. Був затриманий нетверезий водій. Його повезли, чи не факт, що він нетверезий? Ну, я не знаю, це за підозру, громадяни вважали, що він нетверезий постає. На п'яту вечора біля міського управління міліції зберігається перемир'я. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Голова Сумської облдержадміністрації Ігор Яговдик висловив співчуття рідним та близьким загиблих у протистоянні в столиці України. Висловлюю глибоке співчуття кожній родині, чиї рідні та близькі загинули внаслідок протистояння в Києві. Разом із вами у скорботі сьогодні вся Україна, яка кров'ю оплакує своїх дітей. На жаль, смерть не стала миротворцем, і ескалація конфлікту продовжується. Пам'ять про кожного загиблого має стати сьогодні для нас живих повчанням того, що лише шляхом діалогу можливе мирне врегулювання ситуації. Світла пам'ять кожному, хто пішов у вічність з вірою та переконанням у світле майбутнє України. Дорогі сумчани та співвітчизники, наш священний обов'язок – зупинити кровопролиття в ім'я миру в Україні та сумській землі. Завтра, 20 лютого, в Україні оголошено День жалоби. Відповідний указ підписав президент України Віктор Янукович у зв'язку з людськими жертвами внаслідок масових заворушень у Києві. У Сумському районі затримали чоловіка, який займався крадіжками з дачних будиночків. Він вже відбув покарання за аналогічні злочини. Вийшовши на волю, чоловік підробляв односельчан. На харчування вистачало, але знадобилися гроші на горілку. Він відкрив фіртку, зайшов, у дворі стояв велосипед. Він взяв його і повів. А ми не обратили зразу увагу, подзвонили, позаписували середньо, чи приїхали, заяву брали, і все. А в понеділок нам привіз той чоловік, якому вони продали велосипед. Зловмисник добре знав господарство своїх односельчан, тому жодного разу не попався на гарячому. Заходив я через вікно, залазив, взяв плиту, там котла не було. Ну, чисто плиту взяв, там знав, що не було нікого. І плиту викинув, і тютю, вона пішла, як кажуть. Брав усе, що потрапляло на очі. Велосипед, килим, насос для води, металевий посуд, газову плиту. Дана особа була встановлена. Як подальше було встановлено, що він раніше судимий за наявні злочини, дані речі були жителям повернуті. Даній особі загрожує до 6 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю управління МВС у Сумській області АТВ. Замість старого даху і вікон – нові. У будинку учасника партизанського руху Миколи Северина зроблено якісний ремонт. Привести до ладу оселю ветерана взялася держава у рамках президентської програми «Діалог з країною». Яскравий трав'яний відтінок. Тепер його будинок не сплутаєш з іншими. І справа не лише у кольорі. Від старих дерев'яних конструкцій та залізної стріхи не залишилося й сліду. Вікна і двері поставили. Все хорошо, все добре. Крильце зробили. Крильце переробили. Проходьте. Дружина Миколи Гавриловича гостинно запрошує до оновленої домівки. Показати їй, що не лише зовні. В коридорі ремонт такий зробили. А що зробили? Добре. Що зробили? Пластиком. Пластиком обложили. Пол новий, ніноль положили. Все добре. Крильце було ветхеньке таке, що і оце ж зробили крильце діду, щоб можна було йому ходити хорошо. Ну, як ви бачили, Микола Гаврилович дуже радів? Дуже радів, коли приїхали в перший день бригада робітників, він дуже зрадів, що це прийшло черга й до його. Куди треба стукати, аби поліпшити житлові умови, Миколі Гавриловичу підказали соціальні працівники. Від його імені звернулися до президента. Довго чекати на себе ремонт не змусив. Державна допомога надійшла менш ніж за рік. Спасибо, що перестройку зробили. Спасибо. Самі вже не заходилися такий ремонт.
Дізнатися, чи комфортно почуваються в оновлених стінах його мешканці, завітав особисто губернатор. Він поцікавився, яка ще потрібна ветерану допомога. Водій за фахом Микола Северин вже давно мріє про власний автомобіль, тож просить губернатора посприяти в його отриманні. Я знаю, що ви стоїте на очереді, одним із перших. З машиною ми вже поговорили. Будемо старатися, щоб ви її отримали. Все, що можливо, ви будете отримати. Всі соціальні льготи. Хочу пожелати вам крепкого-крепкого здоров'я. Хочу сказати про те, що ми завжди будемо вам допомагати. Це наша задача. Спасибо, да. Вам. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо вам велике, що не забуваєте такого чоловіка. І хоча його молодість затьмарила війна, на свою долю він скаржитися не любить. Добре слово та увага – усе, що зараз потрібно його родині. До слова, Микола Северин вже другий ветеран у своєму районі, чию оселю впорядкували за державний кошт. До цього президентською програмою скористався учасник партизанського руху Степан Прийменко. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Сумщина готується відзначати 70-річчя визволення України від фашистських загарбників. Державна підтримка ветеранів війни, виховання молодого покоління у дусі патріотизму сьогодні важливе як ніколи, говорять обласні чиновники. Одним із шляхів формування історичної пам'яті посадовці називають збереження традиції вшанування ветеранів. 2015 рік президент України Віктор Янукович проголосив роком ветеранів війни. Аби забезпечити їм індивідуальний підхід, створюються паспорти соціальних потреб. До Дня перемоги ветеранам виплатять разові допомоги. Вже діє система компенсацій та пільг. Зокрема, на оплату житлово-комунальних послуг, проїзд, ліки, забезпечення санаторно-курортним лікуванням. В області в єдиному державному автоматизованому реєстрі на обліку перебуває 57,6 тисяч ветеранів війни та осіб, на яких поширюється закон України про статус ветеранів війни і гарантії соціального захисту. Пільги то надаються за рахунок коштів державного бюджету у вигляді субвенції місцевим бюджетам. Якщо взяти вже сьогодні 2014 рік, то для області передбачена субвенція в сумі 310,6 мільйонів гривень, що на 15% більше, ніж було в попередньому році. Щоб зберегти традиції шанобливого ставлення як до великої перемоги, так і до самих героїв, на Сумщині проведено конкурс волонтерських організацій «Ветеран живе поруч». В обласних школах розпочалися всеукраїнські акції «Невідома могила жертв війни, а ми тую славу збережемо». Звичайно, це актуально зараз, як ніколи, коли б я сказала, що в суспільстві досить неспокійно. І тому ми маємо про це пам'ятати і робити разом з громадськістю все, аби в нашому суспільстві був мир і злагода. Сьогодні в кожному навчальному закладі створено веб-сайт «Шляхами подвиги слави наших батьків і дітей». Створення цих веб-сторінок дає можливість учням в режимі форуму розміщувати інформацію про участь у Великій Вітчизняній війні членів їх сімей, фото із сімейних архівів, зроблені під час війни, розповіді про зустрічі з ветеранами війни та фоторепортажі про уроки мужності, публікувати власні пошукові дослідження, присвячені перемозі, ділитися враженнями від прочитаних книжок, переглянутих фільмів на воєнну тематику. Цього року, говорять посадовці, відкриється і обласний молодіжний форум, що має охопити всі клуби і патріотичні загони Сумщини. Найкращі будуть нагороджені відпочинком в наметовому таборі «Сузір'я». Ніна Паустовська, Сергій Митенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн, гороскоп та залишайтеся з нами на каналі АТВ. До зустрічі!